На Львівщині знову скинули тваринні відходи просто на узбіччі. Рештки великої рогатої худоби знайшли поряд із селом Сопошини. Сьогодні там все мають прибрати, а заражене місце продезінфікувати. Активісти кажуть, це справа рук місцевих підприємців. Вони нелегально вирощують та забивають худобу, а відходи вивозять у лісосмуги, бо за утилізацію треба платити. Такі знахідки тут трапляються чи не щотижня. Триває пошук цих осіб, які займаються дворовим забоєм тварин і скидають оті рештки по лісах, полях і отруюючи нам повітря, землі і водоносні системи.